Зустрічати зиму українці будуть без снігопадів, але з туманами. Такою прогнозують погоду в останній день осені та перший день зими. Синоптики Укргідрометцентру. Сухо буде по всій Україні. Невеликі опади можливі на заході, півночі, Вінниччині та Черкащині. Температура повітря в суботу та неділю вночі близько нуля, на сході до 3 морозу, вдень від +1 до +4 градусів. Обережними радять синоптики бути водіями, адже вночі очікують на мороз і туман.